На контролі радикальної партії Олега Ляшка постійному стоїть питання цін на газ і тарифів для населення. І ми продукуємо рішення, в тому числі проекти постанов та законодавчих актів, які б дали можливість на сьогоднішній день встановити ціну на газ, а також саме на тарифи для населення, економічно обґрунтовані і соціально справедливі. Одним з таких рішень є подання нами постанови Верховної Ради про ліквідацію «Нафтогазу України». На жаль, комітет паливно-енергетичного комплексу не підтримав дане рішення з підстав, які нам не зрозумілі, оскільки усьому суспільству, а так само і професіоналним експертам, зрозуміло, що «Нафтогаз», який не виробляє і не транспортує газ для населення, не повинен отримувати відповідно з тарифа кошти для «Нафтогазу». Минулого року, в 2014 році, ми продотували «Нафтогаз України» майже на 110 мільярдів гривень. Цього року ми підняли тарифи максимально, як нам сказав прем'єр-міністр, 28 грудня, що якщо будуть підняті тарифи до економічно обґрунтованих, то дотації «Нафтогаз» не отримає. Але тим не менше, цього року «Нафтогаз» отримав дотації, а так само і отримували підвищену ренту, що давало можливість забезпечити субсидії в значно більшому розмірі, ніж ми виплачуємо субсидії. Тобто забезпечити отримання коштів в значно більшому розмірі, ніж отримувати субсидії. Вважаємо, що така прокладка, як сьогодні є «Нафтогаз», яка забирає понад 40% тарифу за газ, є неекономічно обґрунтованою. І тому ми вимагаємо ліквідації структур «Нафтогазу» або її реорганізації і відділення діяльності «Нафтогазу» від формування цін на тарифи на газ для населення. Таким чином, ми пропонуємо ввести відкритий ринок газу, де на біржі буде вільно продаватися виробниками газ і вільно придбаватися продавцями для споживачів. Таким чином, ми відкриємо прозорість цього ринку і буде мати справедливу ціну на газ, яка має зменшитись мінімум на 30-35% для громадян України. Дане рішення, наша постанова буде внесена до Верховної Ради, і ми надіємося на підтримку всіх фракцій, які розуміють, що сьогодні нашому населенню важко виплачувати ці тарифи, які передбачають не тільки ціну на газ і його транспортування, але й утримання такого корупційного монстра, як «Нафтогаз України», з якого кормляться вже не один рік прем'єри і президенти. Ми розуміємо прекрасно, що така дармова кормушка, яка поза бюджетом країни використовує мільярдні народні кошти, є джерелом для збагачення сьогодні прем'єр-міністра, міністра енергетики, а так само і президентської вертикалі, але ми повинні хоча б раз в житті відмовитись від корупції і цю складову викреслити, даби люди не платили такі тарифи. Дякую. Скажіть, будь ласка, субсидії – це вирішення питання? Субсидії існують в багатьох країнах світу. Вони можуть існувати в Україні, це є перерозподіл і дотація для тих, хто не може їх сплачувати. Але той рівень субсидій, який сьогодні є в Україні, вони практично обіймають майже 12 мільйонів українських громадян. Це говорить про те, що українці знаходяться за межею бідності. І в тому числі через те, що тарифи не обґрунтовані. Якби тарифи були обґрунтовані, ми вважаємо, що рівень виплати субсидій або того кола осіб, які залучені до субсидії, значно би зменшився. І таким чином це би зменшило і навантаження на бюджет країни. А для того, щоб підтримувати таку армію громадян, яким треба субсидувати їхні комунальні послуги, газ, ми повинні тримати дуже високі податки, що не дає можливість розвиватися бізнесу, не дає можливість видобувати додаткові об'єми газу. І до розуміння, ми за цей рік втратили майже 2 мільярди виробництва власного українського газу, а за два роки ми вже втратили майже 5 мільярдів. Якщо така позиція буде і далі в уряду, підвищення податків, ренти на видобуток газу, яка перекладається на споживача, то ми не будемо мати ні багатого споживача, і ми не будемо мати розвиток цієї галузі і збільшення власного добутку газу. Це загрожує країні економічною залежністю від країн, що виробляють газу, в тому числі Російської Федерації, що ніяк не сприяє економічній безпеці країни.